Одеса – це місто цілорічного відвідування. Навігація продовжується, і сьогодні, 30 жовтня, в Одесу зайшов новий лайнер, пасажирський, 200 метрів довжини, 800 пасажирів на борту, переважно туристи з Німеччини, Австрії та Швейцарії. Ми дуже раді, тому що в Одесі були дуже великі проблеми з круїзним туризмом. І після нашої великої праці, роботи, співпраці з операторами туристичних лінейок, ми відкриваємо нові маршрути. І зараз це Phoenix Rising, це німецька компанія, яка прийшла до Одеси своїм лайнером. Ми маємо вже попередні замовлення на наступний рік, вже 3 круїзних лайнера, не тільки 11, які були річка і море, а це круїзні лайнери, і ми цьому дуже раді. В Гамбурзі сумісно з нашим портом, Одеським морським портом, на Med Cruise Exposition. Ми були разом і спілкувались. Чорноморський регіон дуже цікавий, і Україна дуже зацікавлена в тому, щоб круїзні лайнери повернулися. І ми з привітанням очікуємо велику кількість наших туристів, які приїздять до України і до Одеси.